Сергій Миколайович Полянцев та тренери Краматорського шахового клубу виховали цілу плеяду видатних шахистів, серед яких чемпіон світу Руслан Пономарьов та гросмейстери Юрій Кузубов та Катерина Лагно. Тому саме пам'яті Сергія Полянського присвятили шаховий фестиваль, який вже вдруге відбувся у Краматорську. І дуже здорово, що в реалізації молодіжної політики, реалізації фізичної культури, спорту, государственной политики в этих отраслях, нам помогают неравнодушные люди, помогают общественные организации. Меморіал Сергія Полянцева проходить в рамках проекту «Краматорськ інтелектуальний», який організували та активно підтримують Центр громадських ініціатив «Зірка Крама», благодійний фонд «Русь», обласний клуб підприємців «Наша справа» та краматорське відділення Донецької торгівельно-промислової палати. Наш Краматорськ видит своє будущее в развитии интеллекта, на новый, поднять его на новый высокий уровень. Мы заявляем громко о том, что интеллектуальный город – это то, что мы хотим строить в Краматорске. Мы хотим, чтобы он поднялся на эту высоту. А шахматы – это умный спорт. Это начальная стадия входа в интеллектуализацию. Ярослав Недоруба – діючий чемпіон Донецької області серед підлітків до 12 років. У своєму заліку хлопець має вже кілька чемпіонських титулів. Батьки юного спортсмена вважають, що шахи – гра життєво необхідна кожній дитині. Шахмати учать дітей думати. Думати, глибоко думати. Дуже допомагають дітям в школі. Наслідуючи славні традиції, у Краматорську заснували ще один шаховий клуб. Він пропагуватиме не лише традиційну стародавню гру, а й розкриє таємниці руських шахів, зокрема, гри на трьох. Тут будущая віра, тут нове мислення, нові способи управління під названням «Русский стиль». Тут русські шахмати. Вони учать не тільки противостояти, а взаємодіяти. Сотрудничать, уміть договарюватися. Стародавні міфи вважали шахи одним з варіантів навчання керуванню вищого рівня, елементом геополітики та вирішення глобальних проблем в аристократичній та орденській середі. Шахи – це мудрість, яка об'єднує науку та спорт. Це можливість не лише передбачити ситуації, а й керувати нею.